14-17 березня 2019 року у місті Одесі відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Житомирську область у цих змаганнях представляла команда у складі трьох бійців під керівництвом заслуженого тренера України з кікбоксингу ВАКО В'ячеслава Гопанчука. І всі житомиряни вибороли всі золоті нагороди, які вони могли вибороти за таких умов. І ось вони, власне, на студії. Зараз ми про це з ними і будемо спілкуватись докладніше. Тож, зустрічайте! Заслужений майстер спорту України з кікбоксингу ВАКО Володимир Демчук. Кандидат у майстри спорту України з кікбоксингу ВАКО Єгор Фролов. І майстер спорту України з кікбоксингу ВАКО Артем Мельник. Доброго ранку. Хлопці, три бійця, три золоті медалі. Однак я спілкувався трошки з вашим тренером і дізнався, що шлях до кожної медалі у кожного був свій, і ці історії різні, кожна цікава по-своєму. Ну, давайте розпочнемо. Давайте, Володимир, з вас. Володимир, це вже ваша 12-та. В 12-те ви стали чемпіоном України. Всі 12 разів підряд? Чи були які? Я от вчора згадував, десь, напевно, якщо порахувати, то, скажімо так, переможний період почався з 2007 року, і там рік, здається, десь випадав. Я десь, ну, пропускав. Угу. Але точно не можу сказати, чи то вони підряд йдуть, чи от один рік десь, може, випав, де я, скажімо так, пропустив, ну, там. Ну, в чому секрет? 12 все-таки, 12-кратний чемпіон України, ну, не всі стільки років займаються кікбоксингом. Ну, да, мені друзі так казали, деякі вже зав'язують цей період. От. Секрет в бажанні, в тренувальному процесі. Тренер, звичайно, який, скажімо так, будує тренувальний процес і слідкує за ним, спаринг-партнери. І все, скажімо, вкупі, воно дає цей результат. Так, вперше бився у ваговій категорії по дорослим. Це Мельник Артем. Так, Артем, пам'ятаю, ви приходили до нас на програму, тоді якраз йшла мова про те, що це для багатьох бійців буває дуже складний такий перехід. От з юніорів, там ви себе гарно проявили, але все-таки 18+, ви попадаєте, тут вже все-таки можуть бути бійці, ну, все-таки сформовані, скажімо так, чоловіки, і тому складність переходу. Однак, перший чемпіонат України, два поєдинки, два нокаутом. Ви заряджалися взагалі у всіх там вбивати? Як ти? Ну, так, наче як на профірензі. Так, я заряджався явно перемогти, щоб у кого не виникло питання, що я це зробив якось не так. Ви відразу орієнтувалися так, щоб не було питань? Так, звісно. Я одразу хотів показати, щоб побачили, що я можу цього досягнути, і хотів показати, що вони даремно сумніваються. Яскравий врив в дорослий кікбоксинг, так, щоб помітили всі, без виключення. Яскравий, як зараз, який такий післясмак, усвідомлення прийшло? Є якась різниця між відчуттями, коли ви здобули там, от в юніорах себе вже, ну, скажімо так, проявили, так? І ось вперше по дорослим і відразу ось такий результат. Задоволені є, певне, трошечки. Певне, трошечки? А чого не вистачає для такого повноцінного задоволення? Ну, це всього початок, далі будуть більше висоти, треба їх досягати. Тому зараз треба йти зараз знову в зал працювати і не розслаблятися. Взагалі, як от у вас в тренувальному, ну, все-таки чемпіонат, ви до нього готувалися і вже зразу знову в спортзал? Чи все-таки якісь там 2-3 тижні, місяць, там, відпочинку? Звичайно, то які місяці? Які тижні? Ні, буквально 3-4 дні, в залежності від складності поєдинків, може бути там 2 дні.
Перше, це щоб відпочити морально. Тому що ти цілий день в залі, там шум, гам, крик, ти дивишся на поєдинки і психологічно втомлюєшся. Тому в першу чергу треба, щоб ти відпочив психологічно. І тому от у нас, коли ми починаємо з четверга, ми починаємо, ми повертаємося в тренувальний процес. Ну ось, до речі, це окрема специфіка змагань, що там дійсно є ось ця втома, очікування ось цього шуму. У вас це, ви 12 раз стали чемпіоном. Ви до цього вже звикли, ви на це вже не реагуєте, чи це все? Скажу так, що воно звично, тому що ти вже не перший рік знаходишся в таких умовах, але психологічно ти втомлюєшся, коли ти там чекаєш поєдинки, налаштовуєшся на поєдинки, і тим самим, в принципі, ти якби і тренуєш свою нервову систему для, наприклад, міжнародних змагань. Тому що от у мене було 3 дні, 3 поєдинки. От, в 2013 році, коли я переміг на чемпіонаті світу, у мене було 5 днів і 5 поєдинків в день по поєдинку. І ти от зараз я рахую, що це було тренування до міжнародного рівня, коли я кожен день налаштовувався на новий бій і, скажімо так, себе до цього готував. До вміння переносити навантаження, і ще є, от ви гарно так увірвалися, відразу перемогли, але в історії кожного бійця, так чи інакше, все одно, немає таких як бійців, як і видатних мільярдерів. Кажуть, як в США, якщо мільярдер ні разу не банкрутів, банки не хочуть їм видавати великі, тобто він ще не обкатаний. Да. Так само і бійці. Тому я зараз хочу ще звернути увагу на Єгора Фролова, який ваш чемпіонат України по рахунку? Дорослим третій. Третій чемпіонат, а перше місце ви вперше взяли, так? По дорослим, так, так. Да. А перші рази, як у вас були? Срібним був. Двічі був срібним. Двічі срібним, да. Не здалися. Психологічно ви виступили на цьому році, срібло, добре. На наступний рік тренуєтесь, цілий рік додали в бекграунд, знов виступаєте, знов срібло. Да. І тут же ж може бути оце такий психологічний, може це не моє, там, чи щось. Там просто цей другий раз там зовсім трошки мені не вистачило, зовсім там геть. То я вирішив, що треба ще допрацювати, ще покращити себе. Сьогодні, на цей раз ви всі вже допрацювали, вочевидь. Да. Як у вас відчуття? Не задоволений, звісно. До речі, ось зараз нам показують фото. Так, це у нас Артем. Це Єгор. Єгор. Артем був попередній. Шоломи вони так трошки. У вас, до речі, такі доволі схожа конституція. Так. Там їх можна відрізняти по фото, це по суперникам. Так, Це Артем, ось власне тренер В'ячеслав Гупанчук, вас тут теж можна відрізнити і по формі одежі, і так можна відрізнити. Так, і ось емоції, власне, бійця, видно, що Артем дістався, він старший, так, за віком, такий, видно, що нормальний такий обтертий калач в татуюваннях і явно не виходив. І видно, що емоції. Напевно, йому було незвично програти молодому, але... Я зауважу, незвично програти ще й нокаутом. Артем закінчив свій поєдинок з цим бійцем нокаутом. Так, і... Це Володимир Демчук. Володимир Демчук, там, вочевидь, видно... Світу Європи. Це, для всіх інших бійців це була не новина, всі вже підозрювали. Ви ж вже... Перед цим один на сьогодні разів. Були готові. Були готові. На сьогодні я дивлюся, що ось ваша команда сформувалася, просто команда чемпіонів. Я так розумію, є команда, от коли йде підготовка, так? Я так розумію, не лише В'ячеслав Гупанчук активно тренує, ви, напевно, ділитесь досвідом з хлопцями? Враховуючи те, що ми з ними стоїмо разом в парах, і мені вони допомагають прийти в потрібні кондиції. До речі, це цікаво, як вони вам допомагають? У вас такий досвід, чи їм є чим вас здивувати? Молодецьким азартом і бажанням. Ага. От коли в мене період відпочинку і я, скажімо так, вхожу в тренувальний процес, тільки починаю, то вони не зупиняються, вони працюють. І от коли
я туди входжу, і ми починаємо з ними працювати, то це, скажімо так, заставляє мене напружитись в два рази більше і ставати два рази швидше, щоб захищатися. Враховуючи її ще рост і конституцію тіла, то щоб до них підійти, щоб тільки підійти, треба напружитись і придумати, як це зробити. Так, окей. Хлопці, у вас перевага над Володимиром в зрості, в розмаху рук і ніг, що в кікбоксингу теж важливо. Звичайно. Чим, власне, Володимир вас... Недосвідом. Досвідом, так? Досвідом, так, да, багато чого знає і розуміє наших помилок. І він завжди аналізує нас після тренування, завжди нам підказує, де що в нас не так, що десь... Ну, де він бачить, де він нас на чому підловив і що в нас там, ну, наші помилки в спарні. Він вас підловлював, ви його, але на змаганнях ви гарно всіх підловили. Я б хотів попросити, щоб ви показали глядачам ось ті медалі, які ви зловили медальки на цих змаганнях. Ну, так, це перші місця. Да. О, такі красиві медалі. Золото. Золото? Умовно кажуть. Так. Зуби, як кажуть, з них не зробиш. Так. Ну що ж, власне, ну і давайте на завершення тоді ось, давайте коротко від кожного, секрети вашого успіху, от, кілька фраз замотивуйте наших глядачів для, на позитив, на досягнення в житті своїх цілей. Ну, щоб досягнути в житті свої цілі, перше, їх треба ставити, щоб знати, до чого рухатись. І друге, це робити для цього все можливе. Так. Тобто було бажання, має бути бажання. Має бути бажання і не відступатися від нього. Єгор? Наполегливість, не здавайтеся, та ви побачите, як здаються ваші противники. Класна фраза. Артем? Ну, я побажаю, щоб перш за все це треба вірити в Бога, в себе, в свої сили, в товаришів, в своїх побратимів і в тренера. Чудове доповнення тріо житомирських кікбоксерів. Ось такі побажання і поради від них. Отож, нагадаю, гостями нашої студії були заслужений майстер спорту з кікбоксингу Володимир Демчук, кандидат у майстри спорту з кікбоксингу Єгор Фролов та майстер спорту з кікбоксингу Артем Мельник.